Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Нагадуємо, друзі, що сьогодні, так прямо скажемо, не урочистий, але ефір про реалії нашого життя навіть в Різдво. Таким, яким воно є. Про життя України, українців, спецефір «Сніданку», перша зірка. І тут нагадаємо, що в ніч на 21 на 22 грудня Російська Федерація, держава-терористи і громадяни здійснили чергову атаку дронами на столицю, на Київ. І один із дронів буквально влетів у верхні поверхи житлового будинку у Солом'янському районі. Серед постраждалих осель. Квартира нашого колеги, журналіста і телеведучого Андрія Ковальського. Про дійсно диво, а як інакше це можна інтерпретувати, як не диво, і про те, що зараз самою квартирою і іншими постраждалими. Пряме включення з місця події наших журналістів і колег Христини Буковець і Андрія Люховця. От ми Христину зараз бачимо. Христю, тобі доброго ранку. Де ти є? Що бачиш? Доброго ранку, колеги. Ми зараз, власне, перебуваємо в квартирі Андрія Ковальського. Буквально декілька днів тому в цій квартирі ще вирувало життя, і телеведучий Андрій Ковальський разом з родиною, він активно готувався до святкування Різдва. Ми бачимо, що тут ще лишився різдвяний новорічний декор, однак 21 грудня життя родини кардинально змінилося. От пізно ввечері 21 грудня дружина Андрія Ковальського Тетяна Хитрик написала короткий, але дуже промовистий пост. Вижили. Ми вижили, і це головне. Квартири тепер немає. Коли стало зрозуміло взагалі, хто та як постраждав, у соцмережах люди почали активно постити дописи про те, що родині потрібна допомога. Дописи з'являлися як від іменитих колег, так і від просто небайдужих людей. От зараз ми з Андрієм маємо змогу поспілкуватися і дізнатися, як от сім'ї вдалося врятуватися, тому що всі вони разом з дітьми, якщо я не помиляюся, зараз це Андрій розкаже, вони були у цій квартирі. Доброго ранку, Андрію. Розкажіть, як це відбулося і як ви всі вціліли і на сьогоднішній момент ми можемо з вами спілкуватися. Доброго ранку всім, доброго ранку, країна. Вітаю з цим чудовим святом, з Різдвом Христовим. Це справді було диво, тому що прилетів, коли цей ворожий, не знаю, як це назвати, це залізяче вороже, тут страшенна пожежа зчинилася. Цю стінку, правильно? Так, воно прилетіло от прямо сюди, ви бачите, ми так сором'язливо прикрили диванчик, тому що він там погорів. І дружина була на цьому дивані, якраз той момент, коли побачила, що летить шахет, вона швидко зреагувала. На щастя, вона не розгубилася, вона вибігла з кімнати, коли стався вибух. За мить вона повернулася назад і побачила, що це просто в полум'ї. Цей момент вже прибіг я, і дружина крикнула мені «винось дітей». Все було в диму, в вогні, тут було так спекотно, наче, не знаю, в сауні. І вона швидко, поки я забирав дітей, виносив на коридор, вона знайшла вогнегасник і загасила то полум'я, яке зайнялося на цьому дивані. Тут був синтетичний, звичайно, килим, диван. Тут були жалюзі, тканини, все спалахнуло як сірник, і якби вона не загасила в той момент, біда була б страшенна. Ви вчора написали допис такий промовистий, що все майже як нове, в квартирі можна жити, але тут ми бачимо плівкою, дошками все забито, і от що далі з квартирою, що кажуть, не знаю, експерти, ДСНСники? Перше, що треба зробити, це зробити цей будинок безпечним. Там ще на горі, ви бачили, я вам показував, дуже багато цегли, яка висить. І сьогодні будуть рятувальники, які будуть цю цеглу знімати і знову ж таки якось спускати вниз. Тут було дуже багато сміття, дякуючи всім небайдужим сусідам, друзям. Всі зібралися вчора, зібрали це сміття, ви теж знову ж бачили, винесли вниз і можемо далі продовжувати роботу. І ще коротко наостанок. Що з сусідами, як з їхніми квартирами, де вони, як вони, тому що не ваша єдина квартира постраждала? Так, на щастя, ніхто не постраждав фізично, там дрібні порізи, я не вважаю це великими, що це постраждали. Переважна більшість, напевне, у всіх квартирах, які постраждали, характер
руйнувань – це вибиті вікна, або видавлені, або вибиті. Звісно, ми будемо всі разом збиратися, будемо допомагати. Вже це не обговорюється, тому що ми всі одна родина, ми повинні. І я принагідно хочу подякувати всім українцям, всім і кожному, хто допомагає, хто добрим словом, хто копійчиною. Це безцінно, абсолютно. Будь-який донат, ми дуже вдячні. Андрію, тримайтеся. Я сподіваюся, що сьогоднішнє навіть свято, так як ви сказали, буде Андрій його зустрічати. Він живе в друзів, буде зустрічати його з родиною своєї дружини. І навіть в ці часи кутя для нас всіх залишається кутєю, і її треба скуштувати за різдвяним столом. Тому нехай ніяка російська напасть нас не засмучує навіть на свята. Дякуємо за цю історію. Звичайно, що це не єдина сім'я, яка постраждала, але дякувати Богу, що всі живі і здорові. І от бачите, от той світлий момент, коли від такого страшного прильоту, але залишилися всі живі і от вчасно зреагували і мали можливість зараз уже відзначати святвечір, зустрічати першу зірку разом.